Вітаємо з перемогою групи D-Silver. Сьогодні була непроста боротьба. Як в минулому інтерв'ю ваш гравець сказав, що у фіналі в першу чергу моральна складова вийде. Можна сказати, що іменно саме з моральної точки зору ви сьогодні переграли суперника? Я не грав, але на 99% так. У нас вчора була дуже важка гра з командою Ютландії, яка грає на чемпіонат Києва. І ми з ними раніше була одна команда. І нам вчора було виграти дуже важливо. І сьогодні вже на фінал вийшли на тому настрої, що ми перше вчора виграли, а по-друге, ми їм програли 5-2, по-моєму, я не пам'ятаю, 5-2. Тобто в них одна гра. Закинули, стол прийняв, віддав і розіграли все. Тобто вони ззаді не розіграють, сьогодні ми їх на цьому підловили. Ми не забили, 6 моментів, це взагалі. Вже виграли, це добре, але є над чим працювати. Ваша команда пройшла доволі довгий етап всього турніру, взагалі оцініть. Нам, звичайно, дуже важко тут грати, тому що ми і тренуємось, і граємо в основному 4+1. І тут трошки по-іншому, але до кінця турніру ми трошки перестроїлись вже. Можливо, дай Бог, все буде добре на наступний рік, якщо нам шеф дозволить заявку, значить ми будемо заявлятися. Буде видно. Дякую, успіху в майбутньому. Дякую вам теж.